Я ж кажу, і вже тоді я зрозуміла, що цифри – це дуже важлива ланка нашої професії. Блін, ну я просто так слухаю, навіть, типу, це в якому році було, там, наприклад, в тебе вже була CRM, ти вже все так почала считати. Я думаю, ну як можна? Як таке може бути, що ти не вчилася? Тому що зараз все одно є ті, хто цього, ну, типу, все одно є записи там, да, оцей на листочках умовно, або просто там в месенджерах чи щось таке, і досі розказують, що там потрібна CRM-система, чому це потрібно. Ну, тобто, це ще досі актуальна тема. А ти якось дуже прям на випередження. В мене просто, я ж кажу, в мене є така фішка, що от я бачу, беру. Я до цих пір не знаю, навіщо. Я тоді так само на тому там навчанні сказали, що у вас має бути дуже яскрава реклама. Я це сприйняла буквально. Так. І замовила рекламу якщо не пам'ятаюся, з Дніпра мені відправляли. Ну, чисто як жінка, знаєш. Ага. Мене питають, який розмір? Я кажу, ну, якась велика. Вони кажуть, ні, ну ви мені скажіть, а в нас там балкон. Ну, я кажу, ну, давайте десь 2,50 на метр з чимось.